У Верховній Раді голосували за створення тимчасової слідчої комісії з питань перевірки можливих порушень омбудсменом Людмилою Денісовою. Автором відповідного проєкту був депутат фракції «Слуга народу» Максим Дирдін. Він розказав, що керівники депутатських фракцій і груп парламенту отримали від українця 6 заяв з проханням звільнити омбудсмена через нібито невиконання своїх обов'язків. За його словами, уповноважена не в повному обсязі і не всебічно розглянула його електронні та журналістські звернення. Що є не тільки рішення за заявами заявника, а й інші, які ставлять під сумнів належність виконання уповноваженим своїх обов'язків відповідно до присяги. Головою тимчасової слідчої комісії, яка б мала вивчати можливі порушення присяги, депутат пропонував призначити себе, а заступником голови – колегу від групи «Довіра» Владислава Поляка. Проте за результатами голосування проєкт постанови про створення тимчасової слідчої комісії не набрав необхідної кількості голосів.